Вітаю в ефірі «Події» в студії Сергій Окішев і до новин Донбасу станом на 14-ту годину. Від початку доби бойовики двічі відкривали вогонь по позиціям українських військових. Про це розповів представник прес-центру операції об'єднаних сил Олексій Тригуб. Озброєння, заборонене мінськими домовленостями, не застосовували. Противник двічі обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу населеного пункту Гнутове з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Важке озброєння не застосовувалося. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. 27 вересня бойовики 22 рази відкривали вогонь з гранатометів, крупнокаліберних кулеметів та озброєння бойових машин піхоти по позиціям об'єднаних сил. За словами Олександра Тригуба, також застосували зенітну установку. Втрат серед українських армійців немає. У Маріуполі демонтували сходи в покинутій багатоповерхівці, з якої 20 вересня вистрибнула школярка. Там також заблокували вхід на прилеглу територію. Про це розповів начальник рятувальної аварійно-водолазної служби Олександр Татай. За його словами, роботи тривали 3 дні. Подробиці дивіться у наступних випусках «Подій». Ремонт тротуару на вулиці Незалежності у Бахмуті затягується щонайменше до Нового року. Роботи там мали завершити у вересні. Наразі учні 5-ї школи ходять на заняття проїзною частиною. Більше у сюжеті Вікторії Насібуліної. Так, вулицю Незалежності дорослі діти ходять з квітня 2018-го. Поснімали у нас тротуари. Тут перекопав водоканал, йти невозможно. На той стороні перекопали, роблять плитку. Ми ходимо по дорозі. Коли тут вода, взагалі йдемо змійкою. Це і небезпечно. Во-вторых, це грязь постійно. Зараз почнеться дощ, я буду йти по дорозі, мене бризгає. Тобто я як мені до роботи і до школи добиратися взагалі ніяк. Старики йдуть, машини їдуть неізвісно куди, не дивляться ні на кого з такою скоростю, що це ужас. А сам маршрутки так взагалі рядом проїжджають. Рядом. Відремонтувати тротуар мали до вересня, каже начальник управління розвитку міського господарства та капітального будівництва Бахмутської міської ради Сергій Чорноїван, та довелося переробляти проект. Цим літом була відкоректована проектна документація, яка до цього була 16-го року. Там, звісно, ціни не відповідали сучасним цінам, так сказати, і рівень зарплати, і стоїмость матеріалів. На даний момент проводиться тендер. По условиям тендера, значить, роботи повинні бути виконані до 20 декабря 2018 года. Ну, к сожалению, уже осень. Надеемся, что часть работ и одну сторону тротуара мы уложим в этом году. Ну, а все будет зависеть от подрядчика, который выиграет тендер. Может быть, если интенсивно будет работать, то и в этом году и полностью сделают этот тротуар. Загальна вартість ремонту тротуарів на цій ділянці вулиці – близько 8 мільйонів гривень. Це гроші з державної субвенції. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун, «Події». У Сватівському районі продовжуються гастролі гурту зі Львівщини «Кулі». Учасники Революції Гідності, а пізніше бійці 1-го батальйону Нацгвардії імені Кульчицького Зиновій Медюх та Максим Перев'язко за 4 роки бойових дій дали більше 1000 концертів на передовій. Їх пісні присвячені подіям останніх років в Україні. Одну із найвідоміших своїх композицій «Молитва на Різдво» вони записали разом із пікардійською терцією 2 роки тому. Після гастролей на Сході гурт збирається до Європи в міста, де є українські діаспори. Нині «Кулі» виступають із концертами у тергромадах Сватівського району. 28 вересня привітали місцевих бібліотекарів із професійним святом. «Кулі, вони летять і досягають цілі. І зараз ми вже не прості автоматчики там, 2-ї роти, 2-го взводу 1-го батальйону Кульчицького, а ми снайпера. Я кажу, що я тепер не стріляю в руку, в ногу, я стріляю в голову. Мені важливо попасти в голову, і щоб тут викривилося оце, що там було криве, що кого треба звати, кого не треба звати, ставати там «Путін, прийди». Ось оце треба вибивати з голови. Я маю попасти в голову. Сила я молилась, вертайся ж любив, а мій добрий на Русі залежив. Долегкі 2 стрічки слетені в косу, я вірю і молюся, тебе збережу. Жіна з Майдану прийшла на перо, провести Івана, він їде на
звичайно, ці слова дуже торкнулись моєї душі. Я слухала цю пісню зі сльозами на очах і ледь їх стримувала, і ледь стримувала сльози. Це дуже вразило, бо сьогодні гинуть наші земляки, вмирають, захищаючи наш мир і спокій. Тому, звичайно, слова пісні дуже зворушливі. На цьому у мене все. Наступний випуск подій дивіться о 16:00. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Бажаю вам творчої наснаги та тільки позитивних думок.